цьому випуску Олександр Усик заявив про намір балотуватися в президенти України. Василя Ломаченко просувають в міністри спорту України. Красюк вкотре заявив, що Усику варто завершити кар'єру. Ріко Верховен заявив, що планує побити Усика у травні. Друзі, а перед початком поставте, будь ласка, ваш лайк під цим відео. Дякуємо за те, що з нами. У WBC ухвалили особливе рішення щодо Усика. Всесвітня боксерська рада пояснила рішення санкціонувати бій чемпіона у хевівейті Олександра Усика проти кікбоксера Ріко Верховена як добровільний захист титулу. У заяві наголошується, що Рада керуючих врахувала безпрецедентну активність українця, який за останні роки двічі переміг Ентоні Джошуа, Тайсона Ф'юрі та Даніеля Дюбуа, зберігши статус непереможеного чемпіона. У WBC також відзначили 20-річну кар'єру Верховена в кікбоксингу та його статус зірки даного виду спорту. Організація підкреслила, що перехід між видами єдиноборств не є безпрецедентним і відповідає правилам. Нагадаємо, бій двох суперчемпіонів відбудеться 23 травня в Гізі в Єгипті. Красюк відреагував на бій Усика проти Верховена. Український промоутер Олександр Красюк прокоментував анонс бою чемпіона WBC, WBA та IBF у надважкій вазі Олександра Усика та нідерландського кікбоксера Ріко Верховена. Я був прибічником завершення кар'єри Олександра Усика, бо він досяг усього, що можна, а того, чого не можна, досягати вже й не треба. Зараз я з розумінням ставлюся до вибору суперника, бо можу поставити альтернативне питання: а хто? От якщо не Ріко, то хто? З ким цікавий бій? Міг би мати право на життя бій із Деонтеєм Вайлдером, як останній бій, ще з того покоління, але забарилися з часом і втратили таку можливість. Шановні глядачі, а перед продовженням поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. І Таума зберіг перше місце в оновленому рейтингу суперважкої ваги. Всесвітня боксерська асоціація опублікувала оновлений рейтинг суперважкої ваги. У першій десятці відбулося відразу декілька змін. Непереможений британський боксер Мозес Ітаума продовжує утримувати перше місце протягом кількох останніх місяців. Найближчим часом один із найталановитіших спортсменів королівського дивізіону 28 березня проведе бій проти американця Джермейна Франкліна. На другій позиції розмістився представник Куби Лен'є Перо. Трійку найсильніших залишив Мартін Баколе з Демократичної Республіки Конго, який останню перемогу здобув ще в серпні 2024 року. На третій рядок піднявся досвідчений албанець Нельсон Хіса, який є чемпіоном Європи та володарем титулу WBO Gold. Непереможений представник України Олександр Усик носить звання суперчемпіона Всесвітньої боксерської асоціації. Василя Ломаченка просувають на посаду в керівництві України. Колишній чемпіон світу у трьох вагових категоріях Василь Ломаченко потрапив у прямий ефір до вірянки Української православної церкви, так званого Московського патріархату. Боксер відвідав церкву в Києві 22 лютого разом із батьком Анатолієм Ломаченком. Вікторія Кохановська, яка все це зафільмувала, розповіла, що Ломаченка нібито підтримують віряни та навіть планують просувати його на посаду міністра спорту України, готуючи відповідну петицію президенту України. Сам Ломаченко поки відмовляється від будь-яких коментарів стосовно своїх політичних амбіцій. А от колега Ломаченка Олександр Усик заявив про наміри балотуватися у президенти України. Відомий український боксер Олександр Усик розповів про свої майбутні плани після завершення спортивної кар'єри. «Я ще пару років планую побоксувати. Планую побоксувати пару років, а потім є такі плани попрацювати на державу. Але дивіться, нижче ніж президентом я йти не збираюся», заявив Усик, не приховуючи своїх президентських амбіцій. Друзі, а як ви ставитесь до того, що Усик та Ломаченко підуть в політику замість боксу? Чи правильно це? Чи державою все ж таки повинні керувати фахові спеціалісти?
Ми вважаємо, що краще Усику зосередитися на розвитку спорту, а не йти в президенти. Якщо ви також погоджуєтесь з цією думкою, що Усику не варто йти в президенти, то ставте лайк цьому відео. Відомий британський боксер розкритикував Усика. Британський боксер надважкої ваги Девід Аллен поділився думками про майбутній бій Олександра Усика та нідерландського кікбоксера Ріко Верховена. Мені цей бій не дуже подобається, його не слід було санкціонувати. Це мав бути виставковий бій. Усику слід відмовитися від поясів, дозволити Вордлі Кабаєлу і усім цим надважковаговикам отримати шанс стати чемпіоном. Нехай вони це роблять, а ти проводь свої виставкові бої і заробляй гроші. Я не заздрю йому, в нього була чудова кар'єра, але не роби цього ціною кар'єр інших людей. Я думаю, що справа тільки в грошах, але скільки їх потрібно, щоб достатньо. Якби я заробляв мільйони фунтів, не думаю, що я хотів би більше мільйонів, заявив Аллен, критикуючи Усика. А ось як прокоментував угоду про бій сам Ріко Верховен. Ну, як я вже казав, бій проти Ентоні Джошуа також був суперкрутим. Але він зовсім інший боєць. Олександр Усик – це Ріко Верховен у боксі, тобто він домінував так довго і в такій феноменальній манері. Тож я подумав, вау, якщо ми зможемо це втілити, це буде як вишенька на торті. Я думаю, що у мене є всі шанси перемогти Усика, чому б ні, сказав Верховен. Друзі, а чи вірите ви в шанси Верховена проти Усика? Пишіть в коментарях. А наостанок поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.